Кінець минулого тижня виявився досить напруженим для селидівських правоохоронців. Відзначати початок вихідних місцеві мешканці почали ще у ніч з четверга на п'ятницю. Так, приблизно о 9:30 вечора до чергової частини селидівського міськвідділу міліції з пункту швидкої допомоги надійшло повідомлення, що у одному з будинків приватного сектору виявлено труп літнього чоловіка. Виїздом на місце происшествия було встановлено, що труп принадлежить мужчині 58-го року народження, житель міста Горняк. В результаті розпиття спиртних напитків між ним і його сусідами виникла словесна ссора. За словами правоохоронців, труп чоловіка знайшла господарка будинку. Вона й розповіла, що чоловіки хильнули оковитою та почали з'ясовувати стосунки. 56-річний потерпілий раптом обізвав свого молодшого 35-річного товариша по чарці. Той не зміг стерпіти образи та заходився махати кулаками. Причина смерті стала закрита черепно-мозгова травма з послідуючим кровоізлиянням в кору головного мозку. Подозреваемый, ранее судимый, то есть неоднократно судим, то есть последняя его судимость была статья 122, там причинил телесное повреждение средней тяжести, там, своей сожительности, челюсть он поломал. Відомості за фактом смерті чоловіка внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Невдалими видалися вихідні і для одного із працівників Селидівської центральної міської лікарні, якого працівники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю затримали за отримання від пацієнта грошової подяки. К нам в городі обратилась дівчина, яка пояснила, що їй необхідно провести оперативное вмешательство. Из-за проведения операции должностное лицо больницы требует денежные средства в размере 800 гривен. В результаті під час обшуку у медичного працівника були вилучені, мічені грошові купюри та медичні документи. За даним фактом, відомості теж внесені до ЄРДР за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Неправомірне отримання винагороди. Тепер посадовцю загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі та відсторонення від посади.